дуже добре. Будь ласка, відрекомендуйтесь, назвіть свою посаду. Я підполковник Воробець. Я чрезвичайний повномочний посол Республіки Білорусь в Україні Сокол Ігор Сергійович. Так. Ви давно перебуваєте на території України? України? З 2016 року. Значить, наш голова Державної прикордонної служби України, так, генерал-майор Дейнека Сергій Васильович, наказав передати вашому председателю Пограничного комітету Республіки Білорусь генерал-лейтенанту Лапо пламенний привіт і лично передати 30 серебрів. Це приказ. І це вручити своєму генерал-лейтенанту Лапо. Это приказ для вас, но не для меня. С презрением.